Я зайшла на кухню, присіла, думаю, поп'ю водички та й піду спати. А воно як шарахне. О, я перелякалася, думаю, що це таке? Якийсь прильот. А потім стала обслідувати квартиру. Зайшла на балкон, вже сюди, думаю, подивлюся, що тут. Я глянула, одно сквозь тряпки купила. От эти тряпки спасли. Це два осколка. Ну, повредило теж на балконі з правої сторони вверху. Там пробило і рами кусок вверху. Одламало там досочку. Поранених нема. В спальні ніхто не спав у мене. Нема кому спати, бо мужа немає, я одна. О, що такі діла. І на балконі. Та мене теж плиту пробило.